батарея стоїть. А батареї дорогі, $250 одна батарея стоїть. Порекомендую. У літній період ми не оплачуємо за електроенергію взагалі нічого. Дуже багато будинків опалюється газом, і коли відключається електроенергія, відключається електронасос, будинка стає холодно. Ну і це є в нас великий плюс, що в нас цього немає. У нас весь час є електроенергія, весь час є світло, і це дуже добре. Якщо забезпечити жилий будинок, щоб було якомога недорого для споживача, це потрібно нам мінімум поставити 1,5-2 кВт вітроустановочку, сонячних модулів 6-9. На автономній електроенергії будуть працювати всі прилади. Ми ставили ціль не для того, щоб тільки забезпечити будинок. Ми більш займаємося такою дослідницькою роботою. Тобто ми і досліджуємо, і вдосконалюємо. Наша робота вдосконалити. Побудував гараж, не було електроенергії. Я на той час забезпечував гараж своєю електроенергією і навіть гаражний кооператив частково. Це було 96-й рік, а працював вітряк саме перший у мене на дачі з 92-го року. Я наведу вам приклад, скільки вартує от така установочка, яка це стоїть, 3-кіловатний генератор, він вартує $3500, чисто сам генератор без вітродвигуна. У нас він виходить за $1000 такий генератор. І навіть удосконалюємо самі вітровинти. І до нас звернувся аж з Козінцовської атомної станції головний енергетик, який будує будинок під атомною станцією за 10 кілометрів від атомної станції в селі Новархвалока. І йому не дали електрики, тому що там немає лінії, там далеко її тягнути, все. І він винуждений був звернутися до нас за допомогою. Ми йому, звісно, порадили, скільки батарей потрібно, який вітрячок потрібно, яку систему взагалі внідрити, і економно. І на сьогоднішній день він забезпечений вже енергією. Який жилий будинок на 100 метрів квадратних забезпечений автономно, він може окупитися за років 5,5. Декілька способів є добувати цю теплову енергію з землі. Саме вигідне з них – це вода-вода. Тобто буриться скважина, з скважини добувається тепло 10 градусів, це тепло поступає в реактор, після реактора воно вже набирає температури 60 градусів, 55-60 градусів. Це цілком достатньо для того, щоб обігріти будинок. 4,5 кВт бере з мережі, віддає 16, 17, 18 кВт теплової потужності. Михайло Ванчев взагалі він людина, яка працює руками, нема такого, що він руками сам не міг зробити. Просто я не знаю, що він може не зробити. У нас поки в Луцьку тільки ось в нього стоїть, у мене стоїть. Там ще стоїть нашого знайомого, який побачив, також прийшов, ми йому запропонували, вже він ставить. Ну і так по області, де у кого стоять, з нашої пропозиції, бо без нашої пропозиції я навіть не знаю, хто де їх ставив. Хоч дуже трудно зараз, як кажуть, виробити ті документи, ті дозвола, там іде куча бумаг, і перевірки, санстанції, всякі, все це треба для того, щоб запустити його, і частину лишньої електроенергії, яку виробляєш, можна віддати в державу.